Ви слухаєте подкаст BBC News Україна. Я Наталка Скопенко, і цього разу про те, як війна змінює світ, геополітичний баланс і міжнародний статус України. Мій співрозмовник на зв'язку у Берліні – відомий німецький політолог Андреас Умланд. Ви нещодавно повернулися з Києва, де застали відновлення нападів на столицю, але всупереч ризикам у соцмережах ви радите тим, кому небайдужа Україна, поїхати туди і побачити на власні очі, як твориться історія, history in making, як ви написали. Як добиралися, бо в небі над Україною немає зараз цивільної авіації, лише дрони, ракети. Які ваші враження? Ну, по-перше, треба казати, що дуже багато людей мандрують. Не тільки українці мандрують. І, тобто це, ну, здається, таке масове, таке туди-сюди, напрямок заходу, в напрямок сходу люди мандрують. Тобто це насправді не так особливо поїхати. І теж серед тих мандруючих є багато іноземців. Я був трохи здивований, які там розмовляють англійською, німецькою і так далі. І, ну, є різні шляхи, як можна добиратися потягом або автобусом. Це те, що залишилось зараз. Але це не так все складно, можна все спланувати. Ну, це забирає час і трохи незручно, звичайно. Але насправді, ну, ця західна частина та центральна частина України, вони не настільки небезпечні. Тобто там є повітряні тривоги і є, звичайно, іноді небезпека, але мені здавалося, можна там скоріше по іншим причинам якусь шкоду отримати, а не під бомбами. Ну, мало що залишилося без змін, і люди, схоже, це особливо цінують. Але загалом війна змінила багато чого, майже все. Але сьогодні давайте поговоримо з вами про геополітику. Це ваша сфера. За день до нападу Росії ви опублікували працю відомої Ірини Остполітік, який назвали анексію Криму і захоплення Донбасу безпрецедентною аберацією, зрушенням у світовій геополітиці. Як би ви охарактеризували геополітичну ситуацію зараз? Як війна змінила місце України в геополітичному альянсі? Мені здається, що можна говорити про принципові зміни взагалі європейської політиці, тому що Україна змінилась і вся система безпеки, принаймні в Європі змінилась, і можна навіть казати вся світова система безпеки, тому що виявилося, що одна із країн, яка якби офіційний гарант цієї системи безпеки, як європейські, так і міжнародний, порушує цю систему Росія. І зараз просто виникає питання, чи можна продовжувати ось такі організації, як Об'єднані Нації, ОБСЄ. Тобто вони якби втратили свій сенс в цій ситуації. Теж договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І всі ці режими міжнародні і європейські, вони зараз під питанням, і треба створювати якусь нову систему або реформувати стару систему. Ну, перший крок вже зроблений – це відключення Росії з Ради Європи. І ось недавно Рада Європи, парламентська асамблея, вона визнала Росію терористичною державою. І я думаю, ось такі кроки ще більше будуть. І я думаю, в кінці всього конфлікту ми не тільки будемо мати там іншу Україну, іншу Росію, але і інші системи безпеки для Європи і для цього світу. 5 років тому ви висунули 6 сценаріїв для України. Це Україна в геополітичній сірій зоні. Другий – це в обмін на стабільність, позбавлення можливості вступу до ЄС і НАТО. І ще варіанти – членство в ЄС, вступ до Альянсу, статус союзника поза ним і безпековий союз.
з кількома блоковими чи позаблоковими країнами. Жоден з цих сценаріїв не передбачав повномасштабної війни. Але які з них найбільше наближені до нинішньої реальності? І які сценарії ви висунули зараз? З колегами в останньому році ми опублікували інший сценарій. Там якраз йшлося про можливість війну, і там один із сценарій був ось те, що ми зараз бачимо. Але тут змінилась теж ситуація принципова для України в тому сенсі, що стосується міжнародних організацій, що зараз Україна вже не є частиною якоїсь там сірої зони. Вона стала кандидатом в члени Європейського Союзу. І зараз поведінок НАТО, інших організацій і теж стран-членів НАТО, воно вже близько до фактичного військового альянсу. Тобто це не формальний військовий альянс, цього ще бояться на Заході. І я боюсь, що не буде формального включення України в НАТО, поки триває цей конфлікт. Але якщо подивитися на зміст цієї співпраці, яка зараз вже є, між Україною і Заходом, це вже де-факто в певному сенсі військовий альянс, тому що дуже багато різної підтримки, військової техніки, тренування, економічна підтримка і так далі. І зараз просто в чомусь жалко, що це не було зроблено раніше. Тобто можна було б раніше створити якусь структуру або якийсь договір, якийсь альянс, який би висловив, що така підтримка, яку Україна зараз має, що вона буде. І я думаю, Росія просто не зрозуміли, що це буде. Якщо б вони, мабуть, з самого початку зрозуміли, що підтримка буде велика, і, мабуть, тоді цієї війни би не було, тому що в лютому цього року вони думали, що все буде легко і швидко, і просто цей так званої спеціальної військової операції. І зараз вже є шлях України до Європейського Союзу, і ми маємо теж вже інтеграцію України в Європейський Союз, тобто для українських фірм європейський ринок відкрити. Зараз громадяни України мають права жити в Європейському Союзі, працювати в Європейському Союзі. Це зобов'язано з війною, і це тому, що вони біженці, але по змісту це європейська інтеграція де-факто. Да? І зараз можна казати, що Україна вже вийшла з цієї сірої зони геополітики, яка була головні проблеми для України 30 років. В теоріях, скажімо, британської політичної школи є побоювання, постійне побоювання загрози, яку представляє собою держава Хартленд, асоційована з Росією. І обмеження експансії з цього Хартленда – це лейтмотив і американської геополітичної школи. Чим пояснити страх експансії, ескалації нинішньої війни Росії в Україні? Що це все може дійти до Третьої світової війни, як ви думаєте? Так, я думаю, на жаль, треба сказати, що така можливість є. Я не думаю, що вона велика, але вона це не відключена в найгіршому сценарії. І насправді тут немає такої особливості цієї ситуації, які іноді здається, що там якийсь там Хартленд, особлива якась там російська ситуація, і вона є така. Були інші імперії, були інші розпади цих імперій, і були потім теж такі постімперські, неоімперські війни. Саме велика така війна була Друга світова війна. Вона була якби така реваншистська війна з боку Німеччини, яка хотіла відродити імперію і навіть створити ще більшу імперію, ніж була до Першої світової війни. Тобто, насправді, це, що зараз відбувається, воно не настільки особливо, воно, мабуть, особливо тим, що це все зараз, в 21 віці, тобто, зараз люди думали, що все це пройшло, і ми вже не маємо ці такі війни, імперські, колоніальні війни, але
ну, можна казати, історія 20-го століття ще продовжується зараз. Це ще люди з 20-го століття, які думають категоріями 20-го або 19-го навіть століття, і вони зараз хочуть відродити ось там царську імперію або радянську імперію 19-го-20-го. Століття. Але що може стати червоною межею? Що Путін може застосувати ядерну зброю? Це вірогідність чи шантаж? Ну, і парадоксально, що рівно 30 років тому в Україні був третій найбільший у світі ядерний потенціал, тепер її цим погрожують. Більше того, звинувачують у тому, що вона буцімто готує так звану брудну зброю. Що за цим стоїть? Брудну бомбу, я маю на увазі. Так, і от ця історія з цієї так званої брудної бомби, тобто це звичайна бомба з радіоактивним матеріалом. Тобто це не ядерна бомба, а просто бомба, яка може якби збруднити велику територію цими радіоактивними матеріалами. Це таке нове, таке гібридне, я би сказав, вже сама зброя, вона гібридна, тому що це якби такий мікс звичайної зброї і ядерного матеріалу. Але взагалі, я думаю, тут є така паніка, яка на Заході зараз, особливо в Німеччині, є це так зване ангст, тобто боязнь, люди бояться цієї Третьої світової війни. Хоч якщо подивитися на історію 20-го століття, то така війна мала статися вже декілька разів. Тобто раніше було набагато більше ядерної зброї, ніж зараз. Тобто зараз ще великі арсенали, але в часи Холодної війни арсенал був набагато більше і у Заходу, і у радянського блоку. І теж були війни тоді в Африці, в Азії, в Латинській Америці. І тобто була війна між радянським блоком і західним блоком, але воно ніколи не перетворилось в ядерну війну, тому що ну такий варіант, він там немає перемоги. І тому я думаю, що тут, звичайно, є велика небезпека для України, але немає такої небезпеки для Заходу. Порівнюю з Карибською кризою, так? Кажуть, що такої не було з часів Карибської кризи, як зараз. Так, але мені здається, це трохи теж така гра з цим порівнянням, тому що ну, ми маємо іншу ситуацію. Росія – це не радянський блок. І немає такої рівноваги. І я думаю, це скоріше така психологічна війна. Я не виключаю, що дійсно такий найгірший сценарій може статися, але ну, у мене питання, чому він не стався ось 70 років. Його не було, хоч там було дуже жорстке протистояння між Заходом і радянським блоком, і це ніколи не сталося, і навіть коли там можна було б подумати, що як в часи Карибського кризи, що все це перетвориться в Третю світову війну. Я думаю, тут найбільше небезпека для України, і я був здивований, позитивно здивований, наскільки ясні були сигнали від Заходу стосовно цієї небезпеки. Тобто зараз була така заява трьох міністрів зовнішніх справ Сполучених Штатів, Франції і Великобританії стосовно цієї брудної бомби. Раніше Борель, можна казати, міністр зовнішніх справ Європейського Союзу, він сказав, що якщо буде застосована ядерна зброя проти України, то буде воєнна відповідь від Заходу, і вона буде не ядерна ця відповідь, але вона буде для Росії катастрофічною. Тобто такі сигнали – це те, що зараз треба, щоб були публічні, зрозуміли сигнали, що
не можна застосувати ні ядерну бомбу, ні брудну бомбу в Україні. Ми вже говорили про це, але повертаючись до того, наскільки війна змінила і геополітичне місце, і міжнародний статус України. Ну, вона подала заявку в НАТО і стала кандидатом на вступ до ЄС, але чи не буде саме війна каменем спотикання? Бо в НАТО напад на країну-члена, як відомо, це напад на Альянс, в договорі про Європейський Союз є стаття про військову взаємодопомогу. Ну, не така сильна, як НАТО, але вона зазначає, що всі країни-члени повинні допомагати кожній країні, яка зазнала військової агресії. Отож, є побоювання, що вступ України не те, що до НАТО, а й навіть до ЄС, може означати, що вони стануть учасниками російсько-української війни. Які реальні шанси України в цих союзах? І про який часовий термін може йтися? Ясно, не зараз, не на час військового конфлікту, на час війни, але коли це може статися? Ну, там справа така трохи парадоксальна, що вступити в НАТО не так складно. Там є певна програма підготовки, але там немає так стільки технічних завдань, там не треба змінити все законодавство і так далі. І якщо є як політична воля це зробити, то це можна швидко зробити. І ну, теоретично, скажімо, якщо б зараз було б якось там рішення позитивне стосовно цього, там, скажімо, Україна могла б через рік, через два вже вступити як повний член в НАТО. Але я боюсь, що такого рішення не буде, тому що це буде визначати, що НАТО стане частиною, вже офіційно частиною цієї війни, і там завжди будуть якісь країни, які це не захочуть. З Європейським Союзом інша справа, там вступ просто, він складний. Да? І досвід, на жаль, такий, що спочатку там цього процесу вступу цих перемов для вступу і адаптація законодавства до договорів і вирішення там багато технічних завдань, там це займає час. І ну і там 5 років, навіть іноді 10 років, якщо подивитися на то, як раніше країни вступали в Європейський Союз, це часто займало там, ну, мінімум 3 роки, 5, 6, 7, 8, 10 років. І тому зараз, ну, для України якби шлях він зрозумілий, але ну, там ще буде дуже багато ну, цих різних хвиль якби реформ для того, щоб в кінцевому рахунку вступити. І зараз є така ідея, щоб Україна і теж Молдова, вони вступали б так частково в різні структури Європейського Союзу, там економічні там домовленості, там по енергетиці, по екології і так далі. Тобто вони де-факто б вже стали так частиною Європейського Союзу, але ще не повними інституційними членами. І ну і в будь-якому випадку це тільки буде повний вступ через декілька років, але ну зараз вже цей процес почався. З НАТО ось ця друга ситуація, що в принципі можливість є взяти Україну швидко в НАТО, але ну по політичним причинам такого рішення я думаю, що таке рішення парадоксальним чином буде тільки коли це Україні вже не так потрібно буде. І війна поставила наголос також на міжнародній безпеці. Раніше ви говорили, що ЄС і зокрема Німеччина відстоюють свої насамперед енергетичні інтереси, їм байдужі інтереси України і не дуже цікава геополітика. Як змінилася ситуація зараз? Да, зараз є переосмислення ролі України в європейській політиці, в міжнародній політиці, в геополітиці. І взагалі питання там, як це все запов'язано одно з іншим.
І це такий процес, він триває, і я думаю, що не всі на Заході зрозуміли, що ну, доля України – це теж доля, скажімо, цього договору про неспосюдження ядерної зброї. Да? І доля України – це теж буде в чомусь доля, я би навіть сказав, Організації Об'єднаних Націй. Якщо Росія це може продовжувати так, то ну, і вона член Ради безпеки, має там право на вето і так далі. Ну, якщо це буде тривати, то тоді буде питання, а навіщо тоді ця організація? Да? І ну, зараз люди на Заході, вони починають це зрозуміти, і вони починають вже так повільно зрозуміти цю допомогу для України, не тільки як така солідарність для України, а теж що в тому сенсі, що це в власних інтересах самих там, скажімо, західних європейців. На Східній Європі це все розуміють, звичайно, там в Польщі, в Естонії, в Словакії. Там люди і так розуміють, що ну доля України це не тільки доля України, а там дуже багато інших факторів є. А на Заході тільки зараз, я думаю, так повільно починають зрозуміти, що це не тільки йдеться про Україну і щоб там якусь солідарність показувати чи ні. Ну, війна кардинально змінила багато чого, у тому числі, схоже, і сприйняття у світі і Росії, і України. Схоже, з країни, про яку мало знали і говорили у світі, Україна перетворилася на центр світової уваги, і це пояснюють навіть не стільки тим, що вчиняє Путін, скільки тим, як на це реагує Україна, українці, які стали прикладом, а Росія парія, кажуть, Україна взірець, і, схоже, більшість людей бажають її перемоги. На вашу думку, якими бачать зараз на Заході Україну і Росію? Як це змінилося, ставлення? Ну, дуже, дуже глибоко, як ви вже сказали, змінилося. І що саме цікаве, що Росія вклала в свою військову пропаганду дуже багато коштів. І що там це Russia Today і вся ця пропаганда. І вони якби роками ці наратив, свої наративи розповсюджували. Але в кінцевому рахунку це все не допомогло. І ну, люди пізно зрозуміли ну, в чому проблему між Україною і Росією. Але вони зрозуміли. Ну, так принаймні я зараз це бачу. Більшість людей на Заході, вони ну, це просто така епічна зараз боротьба, яка ну, вона настільки факти, настільки реальності, вони настільки сильні, що ну, наративи вже не грають таку велику роль. Ну і Зеленський тут, звичайно, грає свою роль. Він вміє виступати в мас-медіа, він людина з мас-медіа, він якби знає, як це робити, це його професія в чомусь тут, мабуть, теж Україну пощастилось, хоча мені іноді питають, чи було би щось по-іншому, якщо б там не було Зеленського. Я говорю, що ні, там ну не багато. Було б інша фігура, інший президент або президентка, і ну, було б дуже подібно все. Звісно, не так, як з Зеленським, але було би подібно. Але Зеленський зробив свою справу тут хорошо, він дуже ефективно працює на західну публіку, і йому вдалося змінити цей російський наратив. І зараз вже ну, такі проросійські голоса вони вже майже немає. Зараз, скоріше, люди вони бояться просто. Ось це найбільша, мені здається, зараз проблема, що вони вже не діє м'яка сила Росії, а жорстка сила. Тобто Росія
говорить там про третю світу війну. І люди, звичайно, бояться цього. Ось і про це зараз треба, мабуть, говорити. А то, що там Путін погана людина, якщо можна так сказати, це вже всі зрозуміють. Багато людей бажають перемоги Україні, але як цього досягти? Що це означатиме, ця перемога для Заходу, для світу і для вас особисто? Це, ну, я тут нічого оригінального не скажу, тому що ці рецепти і то, що можна фактори, то, що можна робити, це зброя для України, економічна підтримка для України і санкції проти Росії. І, ну, чим більше цього буде, тим скоріше буде перемога. Я думаю, перемога в кінцевому рахунку буде. І, ну, що мене дивує в цій війні, що там, мабуть, в Росії є ще багато людей, які якби думають, що це добре для них, якимось чином закінчиться. Тобто це такі дивні, вони думають, що, ну, ще трохи і... Ну, і навіть якщо б Росія б перемогла б якимось чином цієї війни, там, застосувала, скажімо, ядерну зброю, і що тоді, то, ну, у росіян просто ще більше буде проблем. Так? Тобто там для росіян насправді немає перемоги. Тобто навіть якийсь там військовий успіх, він не буде перемогою, тобто це ще більше буде просто означати проблем для росіян. І я сподіваюся, що в якийсь момент вони це самі зрозуміють, що, ну, це тупік, і вони можуть воювати, але там не буде для них, там просто немає для них хорошого кінця. Ну, я думаю, що зараз, якби те, що я бачу, що треба як можна більше про те говорити, про що ми вже говорили, що ця допомога для України – це не тільки питання солідарності з українцями, це не тільки емпатія, це не тільки там то, що люди відчувають якісь там емоції, хочуть допомогти, а треба донести до західних політиків і звичайних людей, що тут йдеться про їх небезпеку і про майбутнє всієї Європи, мабуть, навіть всього людства, і що тут це не просто, чи тут буде перемога України, що така перемога – це буде теж стабілізація міжнародної системи, це буде добре для майбутнього всього людства. Тому що тоді, ну, скажімо, люди будуть вірити, що тебе не потрібно мати, твої держави мати свою ядерну зброю. Тому що є міжнародна спільнота, якщо якась там імперська держава нападе на тебе і хоче забрати твою територію, міжнародна спільнота буде тебе підтримувати. І є Організація Об'єднаних Націй, міжнародне право і так далі. І ти можеш на це полягатися. А якщо люди побачать тут якусь м'якість з боку, там, скажімо, Європейського Союзу або Сполучених Штатів, інших країн, вони подумають, а краще нам теж мати ядерну зброю, тому що ми не хочемо так в такій ситуації бути, як Україна. І мабуть, ми хочемо в такій ситуації бути, як Росія. Тобто ми хочемо теж зібрати якусь територію в іншої держави. Ну, і якщо це люди будуть краще зрозуміють це, не тільки на Заході, до речі, теж, скажімо, в Індії або в Китаї і так далі. Якщо люди це зрозуміють, небезпеку цієї всієї війни для них, не тільки для українців, не тільки там для Східної Європи. Тоді, я думаю, буде ще більше підтримки, і тоді перемога прийде швидше. Дякую. Моїм співрозмовником був німецький політолог Андреас Умланд.